не окремим розділом, а окремим пунктами в розділ, що стосується збереження лісового фонду, природно-заповідного фонду, такі пункти. Перше, рішення комісії треба було зробити не внесення пункту, а цілий розділ, щоб розробити механізм, як в правовому полі нам зробити і вирішити це питання. Пункт це пункт, це треба дуже велику увагу цього приділити. Деметалізацію необхідно. Ми ж не розуміємо, яку площу не займає, скільки там зелених насаджень. Це інвентаризацію лісополос всіх существуючих. Второе, визначення шляхів збереження та відновлення лісополос. Якщо ці два пункти ми виконаємо, ми будемо бачити шляхи вирішення питання. Чи створення вирішення правового шляху передачі на баланс чим іншим. На сьогоднішній день немає балансу утримувача і розуміння. Вирішення, щоб правовий шлях, не те, що як ними робити. От це ж пункт визначення правового шляху. Це все прописано в другому пункті, правильно? Ми включаємо ці два пункти окремо. Ні в розділі, а в пункт, в розділі, який вже є. Но суть цього не міняється. Я так розумію, ви врахували ці пропозиції і ви голосували винести на сесію з вісім пунктів. Якщо ця пропозиція буде врахована, ми можемо ці пункти. Звісно, там працювати, тому що це важлива програма, яку потрібно прийти. Віталіївна, чекайте, що страхує з вами? Отдохніть, ви комісію провели. Нічого страшного, попрацюю. Ми обсуждаємо питання, я вам не заважаю? У нас є голова комісії. Віталій, а я що? Давайте пускай відео Віталій. Ми всі місці обсуждаємо вопрос, да? І коли вас не останавливають, голова така не останавливає, мені замічає одно в одну. Це що таке? Віталій, ви виносите питання з врахуванням. Ми враховуємо. Ми враховуємо. І вона буде доопрацьована. Так, дякую.